пам'ятаєте, ми вас всіх запрошували на конкурс, також для того, щоб ви послухали не тільки наш знаменитий гурт Sky, а також, щоб ви взяли участь в лотереї. Хто хоче на Україну найближчим часом? Багато. Ось зараз то ми будемо проводити конкурс від нашого постійного партнера, перевізник наш, вам всім відомий, компанія «Одрі». Ми дуже всім вдячні за те, що вони нам завжди допомагають, особливо волонтерській роботі, допомагають воїнам АТО, а також багато з вас знають, що цього літа компанія «Одрі» безкоштовно привезла в Барселону на відпочинок, на літній відпочинок 28 дітей, які батьки загинули в зоні АТО. Ми дуже їм вдячні. Одрі, наш постійний друг, партнер, і надіємося, що також, коли будете їхати в Україну, ви завжди будете пам'ятати про компанію Одрі. Адріанка, зараз ти будеш витягувати квіточок, а Олег буде кричати переможцю. Домовились? Давай кинемо будинок. Номер 64. Хотя, знаете, вы так радеете, значит, в Испанию едете. До дому! Так радеют в Украине, когда им кажут, вы едете в Испанию. Тепер ще один у нас є квиток, безкоштовний, 100% знижка. Подорожуємо разом в Україну з компанією «Одрі». Аби відволікти дітей від сімейного горя, волонтери відправили їх до сонячної Барселони. Йдеться про діток бійців, які загинули в зоні АТО. Малечу в Іспанії приймала тамтешня діаспора з України. Пані Олена втратила свого чоловіка 1.5 року тому. Тепер сама виховує 2 синів. Попри хвилювання на відпочинок до Іспанії, жінка відпустила своїх дітей без вагань. Адже сама грошей на таку подорож, як і більшість цих матерів, немає. А дуже хоче, аби її хлопчики побачили світ. Треба міняти стіни, треба бачити, що світ може бути добрий до нас, а не такий паскудний, як останній рік. Треба. Вдови розповідають, до відпочинку їхні дітлахи готувалися охоче. З інтернету вивчали визначні пам'ятки Барселони. До Іспанії нині їдуть переважно хлопчики, тож і бажання у них відповідні. Знаєш, там є іспанська команда по футболу, Барселона. Знаєш, що буде в нас пляж, екскурсія, все, і похід. В аквапарк. На море. На море, в аквапарк. В лабіринт. Не. На футбол. У столиці Каталонії малеча загалом відпочиватиме 2 тижні. За перший вони уже побували в аквапарку, на березі Середземного моря та на шоколадній фабриці. Живуть діти в сім'ях іспанських українців. Саме наша діаспора в Барселоні взяла на себе всі витрати. До нас звертається діаспора. Ми у Львові, волонтери, намагаємося сформувати групу, шукаємо дітей. Переважно діаспора запрошує дітей загиблих, але так само є табори, де запрошуються діти поранених, діти учасників АТО. Адже цієї суботи під час Днів української культури містечку Гісона діти бійців заспівають українських пісень. Єлизавета Клепацька, Олексій Музика, огляд дня, телеканал ZIK. Don't you worry if you're flying high, a flood of love will guide you to the ground. Careful if turn up all the precious love I keep.
keep you warm at night, keep you safe and sound. You can have it any way you want. You know the answer, yeah, yeah, yeah. Any problems, we can solve them if together just have faith. Fight it with a passion in my heart. I cannot believe you don't understand. Numbers on the wall, they hit the floor. Don't be afraid, have it hard to say it. All my love for you. All my love for you. I don't know if this kind of love exists. In my dreams I'm calling out your name. A million light years fighting all my tears, and then I saw you changing all my life. We can have